із дружиною на спині на дистанцію 253 метри. Змагання, що популярні у Фінляндії, в Україні відбулися вперше. Найспритніші отримали стільки пива, скільки важить жінка. Які перешкоди долали чоловіки, розкаже Аліна Орищин. This is classic style. Fireman style. Estonian style. Тайсто і Крістіна показують, як найкраще тримати обраницю на спині. Пара приїхала з Фінляндії. Там вони п'ятиразові чемпіони таких забігів. Я 18 років беру участь у цих змаганнях. Щоб бути у формі, ми з Крістіною багато тренуємось. Я маю підтримувати свою фізичну форму, щоб бігти дистанцію. У змаганнях беремо участь задля розваги. Перед стартом Роман і Наталя Чернявські розминаються. У забіг участь беруть уперше, розказують, як готувалися. Я граю в американський футбол, тому тренуюсь вже більше 3 років, тому от. А дружина просто мені довіряє. Як носять чемпіони, ми подивилися відео, які є в Ютубі, і вони, ну, дружина буде головою назад. Правила прості. Чоловік має пробігти з дружиною на спині 253 метри. На дистанції перешкоди. Яма з водою, шини, гірка. Ідея виникла у фінів, ніхто би не міг подумати, що вони такі скажені, але вони такі є. А вони вигадали такі собі вид дозвілля. Немного в шокі, це дуже тяжело. Взагалі не готувалися. Це спонтанне. Ні, моя форма отлична, якби я. Перше тут попробували пару, як тримати краще. І все. Що було найважче? Найважче, отут болять ноги. Неможливо просто ставати. Найважче була дружина. Ні, вона для мене як пір'їнка. На незвичних змаганнях не обходиться без курйозів. Фєрверк! Ну, класно, я освіжилась, надіюсь, я гарно виглядаю. Найспритнішою стала пара з Росії. Кажуть, у змаганнях беруть участь вже втретє. В Україну приїхали на запрошення організаторів. Ми більше боялися, що нас не пустять на границі. Тому прийшлося бумажки зробити. Ну, там, хочеться задати вопрос. Спасибо організаторам, вони зробили нам приглашення, тому що без нього нас, мабуть, не пустили. В Києві взагалі перший раз. Красивий город. Наступного року організатори хочуть зробити змагання всеукраїнськими. Аліна Орищин, Олександр Прозоров. Новини на Першому.